Остання сесія облради в цьому році видалася людною. На засідання обранців вкотре завітали мешканці села Устерійки, які хочуть дострокові вибори, аби вийти зі складу білоберізької ОТГ. Люди влаштували мовчазну акцію протесту прямо під президією зали засідань. Чиновники запевнили, прагнення людей підтримують. Але якщо саме об'єднання громад в законі прописане чітко, то щодо виходу юридичного механізму наразі немає. Закон дозволяє вихід? В порядку, встановленому законом. Чого ти бреш? Я можу продовжити, Олександр Олександрович. В зв'язку з цим ми надіслали запит у Мінрегіонбуд з проханням надати роз'яснення, як вирішити це питання в законодавчому полі. Обранці запропонували піти іншим шляхом – підготувати проект рішення про зміни до перспективного плану об'єднання територіальних громад і в такий спосіб вилучити Устерійки з білоберізької ОТГ. Ми проголосуємо за даний проект рішення, направимо його компетентним органам, і це прискорить вирішення питання на законодавчому рівні щодо прийняття процедури щодо виведення села. Я думаю, що це тільки буде великим плюсом, і обласна рада допоможе швидше прийняти це рішення там на рівні Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Та в облраді переймалися не лише місцевими проблемами, але й загальнодержавними. Обласні обранці, як і міські, занепокоєні держбюджетом на наступний рік. Вважають, що він просто зруйнує місцеве самоврядування. Зараз ми будемо мати приблизно 20-30% скорочення більшості бюджетів нашої області. Все це створить величезну бюджетну дірку, і наше прохання нашої фракції до обласної ради, обласної державної адміністрації зараз провести негайні консультації з представниками органів місцевого самоврядування для того, щоб зрозуміти, які в нас є проблеми. Також в облраді закликали прикарпатців утриматися від використання феєрверків під час новорічно-різдвяних свят. Ба більше, хочуть, аби в області були обмежені розважальні заходи. Ситуація така, що у нас йде війна, значить, мали би всі пам'ятати про те і вшановувати дійсно тих людей, які воюють на війні. Адже в нас зараз вже майже тиждень йде на світодарській дузі, йдуть бої, і ніхто нічого на це увагу навіть не звертає, навіть немає скорботи за тими хлопцями, які вже впали на війні. Ще в рамках сесійного дня облрада заслухала звіт прокурора та ухвалила низку цільових програм. Крім цього, обранці просили уряд надати змогу приватизації Коломийського ветсанзаводу, аби залучити інвестора і проводити там утилізацію відходів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.